Okay, we are going to marry again. We're going to marry again. Today, again. Not because we divorced, because this time we marry in Ukraine. It's time to go. Sign the paper. Okay. Ceremony. Смотрите, мама пустила с распущенными. Класс, какая ты красивая. Здравствуйте. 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 Понюхай. Смелся, окей. Okay. Так, давай чупость, да? Все? Да. Ми зібралися сьогодні в цьому чудовому місці, щоб відзначити радісну подію, вкладу між любов і шир, де ти цього. Візьміться, будь ласка, за руку. І подивіться один одному в очі. Пригадайте момент вашої першої зустрічі. Та ж вами згадаю вам німати простір. І пригадайте всі найцінніші, найприємніші миті від того дня і до сьогодні. Дайте мені, будь ласка, відповідь, чи згодні ви жили взяти за дружину Тетяну і обіцяти завжди кохати її. Так. Добре, так, але там було ще трошки. А тепер ви, Тетяна, чи згодні взяти за чоловіка Шина і обіцяти завжди кохати його, ставитися до нього із ніжністю. Завжди кохати його і берегти його до свого останнього. Так. Дякую. Дуже просто. Тепер ми пропонуємо прийняти свою ручку. So this is the traditional cake when they celebrate, and after they will eat this cake. So they will eat this cake. Usually before Western parents stay from two sides. With this and on the disc. You take part and me and which part bigger, that one will be like stronger. The leader. Карабай, карабай, Остап, пакет. Хочешь, прибирай. Я люблю, конечно, всех. Кто мать, там из боли.
our surprise, we rent a yard with everyone, family. And I don't know where we're going. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a step.